Кавказі, саме тут, на цій площі і на цьому стадіоні. В 2014 році ми провели свій перший захід. Сьогодні у нас 2000. Для нас це дуже важливо. Це говорить про те, що ми всю роботу свою робимо правильно, що команда працює і ми створюємо крутий продукт. Вже підготовлений, але я далеко не підготовлений. Огонь! Олімпійському огонь! Any fitness level you have, this will make you better. And the hardest thing is just to start. Because once you start, you just keep moving. And the feeling that you get of confidence when you complete this, fantastic. So I totally recommend it. Прикольно, что это Гонконанцы в центре столицы, и родной стадион, где я болею за киевское «Динамо». И тут по этому стадиону участвуешь в таких соревнованиях, это очень прикольное ощущение, мне очень понравилось.